Кстати, бачу, Ну, це все тема. фантастика. Там. Ну, на сьогодні ми закінчили трибл-шутінг, так? Да, я думаю так. Окей, давай. Окей. Сьогодні всім розкажу про Chef Push Jobs Model. Хто не знайомий з шефом, це Configuration Management Tools, я централізованого менеджменту інфраструктури, інсталу аплікацій, апдейта і, в принципі, будь-чого, що тільки можна зробити. По ходу, якщо будуть питання, можете задавати. В кінці я ще буду показувати демо, як це все працює на реальних боксах. Окей, тобто класично, як працює шеф-клієнт, інфраструктура. Є шеф-сервак, який, в принципі, працює в режимі Listen, він пасивний. Він не посилає команди, тільки жде до нього звернення. Є Workstation, який ми девелопимо наші рецепти, кукбуки, те, що буде робитися на нодах. Ми їх аплодимо на шеф-сервер, і є ноди, 1, 2 до N нод. Вони по дефолту ходять на шеф-сервер. Я розказую про віндову інфраструктуру, як на Windows. Раз в півгодини сервіс коннектиться до шеф-сервера і питає, чи їм є що робити, чи є в них рецепти, чи їм є що зранити і так далі і тому подібне. Вони ходять як шедулер, так, і все. Але часто буває необхідність, там, наприклад, у нас на проєкті є хотфікси, деплойменті, де нам не потрібно чекати, коли вони підуть, а треба щось зробити, і причому зараз вже. Або просто щось кинути, якийсь апдейт, і нема сенсу чекати півгодини, можливо, десь годину настроєний сервіс, може мінятися інтервал чекіна на наш сервер. Вот. А в класичній інфраструктурі ми не можемо сказати нодам піти забрати рецепти. Тому ставиться на шеф-сервер така надстройка, модул Push Jobs. Він ставиться на шеф-сервері, як окремий там інсталяха, ям, ні, шеф-CTL, ну там командочка в кінці буде лінка, ставиться додаткова фіча, і шеф-сервер уже тепер має Push Job модул, і на всіх нодах теж ставиться Push Job клієнт. І тоді це працює наступним чином. Ми, коли хочемо ініціювати всіх нод піти на шеф-сервер, не чекаючи їхнього шедулера, ми з Workstation, там спеціальний запис, потім побачите, ми кажемо там, таким-то нодам швидко пішли на шеф-сервер, взяли рецепт. Працює наступним чином, йде запис з Workstation на шеф-сервер, формується так званий Search Query. З шеф-сервера збираються дані, які ноди є активні. Шеф-сервер, він працює, він постійно слухає heartbeat меседжі від цих нод, і вони ходять і кажуть, що в мене push-клієнт працює, все окей. Як тільки він збирає search query про ті ноди, які ми хочемо запустити, що вони окей, ми потім посилаємо запит на ці всі ноди через push-клієнт, сходити на шеф-сервер і взяти рецепт. Тобто таким чином ми можемо в будь-який момент ініціювати всіх нод, сходити і запустити там шеф-клієнт, збирати рецепти. Push-джобою може бути не тільки запустити шеф-клієнт, це ставиться просто як по дефолту. Push-джоби ми можемо прописати там наш якийсь кастомний, запустити якусь тулзінь на ноді, рестартанути там кат, там, рестартанути будь-що. Тобто ми можемо наконфігити і потім просто бачимо на всіх нодах щось зробити. Це я потім далі покажу. Поки що ясно? Ну, тишина, значить ясно. Push Job модул працює на стороні клієнтів на портах 10 тисяч, 10 тисяч 3. Ну так, просто для того, щоб знати. Да, статус чеки є. Я хочу, а на чому же ви цей пар? Це було питання, бо я нічого не почув. Алло? Там хтось щось питав, чи просто так на фоні? Окей, далі. Push клієнт на всіх нодах, він так само працює як сервіс. Він кожні там декілька хвилин посилає реквест на шеф-сервер і перевіряє connection. Як тільки він отримує там connection fail чи network issue, то він буде помарчений на шеф-сервері як unavailable. Ну і таким чином ми вже не зможемо ранити десь там push-джоби. Ну це потрібно для того, щоб Workstation, з якої ми ініціюємо push-джоби, знав в будь-який момент, які ноди є доступні, де можна запустити push-джоби, де не можна запустити push-джоби. Він маркується alive або unavailable. Це теж далі покажу на демці. От як це, наприклад, працює.
з Workstation. Ми просто пишемо команду knife node status і назва ноди. І ми отримаємо відразу reply, назва ноди, вона або є available, а вона або буде unavailable. Available значить, що ми в будь-який момент можемо ремонтно на цій ноді стартувати нашу push-джобу. Там, ну, як я вже казав, а ми можемо або ініціювати шеф-клієнт, піти на шеф, взяти рецепти, або можемо ініціювати якусь нашу кастомну джобу, яку ми там прописали локально, так само зранитись. Тобто нам немає необхідності йти на саму ноду, ми з Workstation. Не потрібно ніяких там паролів, аутентифікацій, іде аутентифікація по ключам, по сертифікатам. Тут замість однієї ноди, тут може бути декілька нод, от як далі. Просто через пробіл, в принципі, я пробував 50 і 100 нод, я так розумію, там парситься досить гарно, і лімітації я поки що не зустрів. Ми отримуємо reply назва ноди, вона або є доступна, або є недоступна. Недоступна більш цього, або немає connection по нетворку, або може бути щось з сервісом, він стопнувся, або, ну, будь-які можуть бути причини. Якщо ми напишемо без назви ноди, просто knife node status, то він виведе всі ноди з всіма їхніми статусами. Так, ну це коротко, як інстальнути pushjob модуль на шеф-сервері. Просто командочка install opscode pushjob server. Потім реконфігуруємо конфігурацію шефа. Ну і, власне, все. Навіть ребута машина не потрібно. Просто він реконфігить, стопне, стартне сервіси і все. І це вже почне працювати. Для того, щоб ми могли комунікувати з нодами і посилати їм джоби, на Workstation потрібно бути встановлений Ruby Gem, який ставиться просто з командлайна або з PowerShell'а Gem install knife push. Якщо ми його не поставимо, у нас просто не буде такої команди, як knife node status. Він видасть, що такого немає. Тут ми ставимо gem install knife push, і тоді вже можемо писати команди і комунікувати з нодами. Інсталювати push клієнт на контрольованих нодах можна просто або мануально піти MSI-ку інсталяції приставити, або існує push client cookbook на Git репозиторії. Просто асайнимо ноді рецепт push client дефолтовий, і вона робить все. Тобто вона викачує пакет, вона його ставить, робить сервісом. Тобто, в принципі, можна поставити push-клієнт і на ноду навіть не ходити. Ну, для того, щоб сконфігурувати push-job. Далі нам потрібно додати так звані white-листові команди. Тобто ми можемо ранити тільки те, що прописано в конфігі client.rb. Ми не можемо зранити будь-що. Але прописати ми це можемо, ну, в принципі, досить багато чого. Так. Ну, це я показую, як виглядає run джоби. От, допустимо, ми беремо knife job start chef client. Тобто це дефолтова команда, яка прописується в можливих. Вона відразу заставляє ноду заранити chef клієнт, тобто піти на chef сервер і забрати всі рецепти, що їй приасайнені, ну, їх заранити. Ми відразу бачимо ID-шку джоби, статус. На даний момент це complete. Після complete він показує назву нод із статусом succeed, failed, crashed, ну там декілька є статусів. Succeed — це все окей, тобто шеф-клієнт зранився, вона зачекінулась на шеф-сервер і все закінчилось з success. Failed — якщо щось було неправильно в рецептах. Може бути ще crashed, тобто під час connection'а push-клієнт втратив або не отримав reply від шефа. Ну, я зустрічав таке, наприклад, якщо йде масовий чекін на шеф, якщо ми ранимо там 100 джоб підряд, то якщо шеф-сервер недостатньо потужний, він може просто комусь рандомно дати, ну, не надати реплай і просто закрешиться. Просто переранити ще раз і все окей. Стартувати джоби можемо так само. Можемо як одну казати ноду, так само можемо через пробіл сказати nNode. Тобто таким чином ми можемо стартувати шеф-клієнт на будь-якої кількості нод, якщо ми маємо просто список нод. Якщо ми не маємо список нод, ми можемо одночасно використовувати search критерій. Search критерій, тобто ми можемо вказувати параметр, де ми хочемо ранити джобу. На даний момент це шеф клієнтів. Search критерій є декілька штук. Є name, тобто він описує назву ноди. Тут так само може використовуватися зірочка. Є ще
Rolls, це ролі ноди, до яких які вони мають membership, tiny node і environment. Тобто йте, йте. До речі, тут можуть бути досить комплексні записи, може бути name, isec, пробіл там and щось, or щось, and щось. Тобто ми можемо декілька логічних конструкцій вписати і заранити нашу джобу саме там, де ми хочемо. Ну, якщо ми знаємо, які в нас існують там ролі, таги і name convention node. Ну і в кінці ми знову ж получаємо, якщо це буде декілька нод, ми отримуємо nodes, які були заранені, ліст нодів і зі статусом. Або succeed, або failed. Якщо щось зафейлиться, потім можна піти на ноду і глянути, що саме зафейлилося. Отже, як додаються наші джоби вже на стороні нод? Після того, як ми поставили push-клієнт, він буде мати, там є client.rb файл, ну, в директорії шеф-клієнта. І в ньому є, в ньому по дефолту додасться whitelist команди, там буде тільки шеф-клієнт, яка ранить просто шеф-клієнт. Тобто назва і що вона ранить. Я дописав, для прикладу, можемо дописати будь-що, я дописав назву команди ipconfig, вона запустить ipconfig/all і запише його на диск C в ipconfig-test.txt. Або ipconfig 4, яка запише в ipconfig-test 4. Ми тут можемо прописати будь-яку команду, вона раниться з командлайна. Тобто, да, cmd-шки віддової. Можемо там net start сервіса, net stop і так далі, тому подібне. Якийсь наш там батнік кастами заранити, ну будь-що. Після того, як ми заедітили цей файл, пуші клієнт сервіс на Windows теж повинен бути рестартанути. Він тоді після рестарта підтягує нові конфіги і тоді вже буде сприймати команди. Якщо ми не рестартанемо і спробуємо йому, спробуємо якісь ноді вказати там knife job start ipconfig, він просто вийде, що такої команди якби не знайдено і все, менше не зранило. Так. Також є таке поняття як кворум. Є випадки, коли ми хочемо заранити якусь джобу на дуже великій кількості нод. По дефолту, якщо ми напишемо knife job start, назва джоби і там 100 нод, якщо одна з них буде недоступна, зафейлиться все. Він не буде просто ранити ніде. Він напише помилку quorum failed. Тобто він по дефолту очікує 100% доступності всіх нод. Для того, щоб ми могли скіпнути пару нод, які випадково можуть бути недоступні в даний момент, є такий параметр quorum. Ми можемо вписати quorum там 90% допуска, 80%, ну будь-які відсотків. Це означає, що ми допускаємо із ліста наших нод, що можливо там 20% буде в офі чи unavailable, але все рівно це скіпнути і заранити на тих, які available. От. Спочатку я з цим довго попарився, поки цю опцію викопав. Так. Так, пару лінків в кінці, потім я скину презентажку. Це по поводу push-джобів взагалі, конфігурації, інсталінга, ну і клієнта. Так. Окей, по теорії є якісь питання? Немає питань. Тоді я зараз спробую показати, як це працює на практиці. Окей, я зараз залогінений на свою workstation. А тут в мене заранено 4 ноди, які я підготовив для демки. Тобто 4 ноди, на них є push-клієнт, і зараз попробую їм ремоутно позапускати деякі задачі. Так, спочатку мені треба, я їх затагаю, щоб я мав критерії, по якому їх вибирати. Ну, просто маленький bash-скрипт, який робить knife tag, який created tag. Тобто наш сервер, я зараз покажу, як це буде виглядати. Я тачу їм тагу, і на базі якої я зможу просто робити логічні вибірки. Ну, наприклад, якщо ми підемо на ноду fgs1 на шеф сервер. Зараз покажу. Ага, мені панель шарінга перекриває всі таби. Може так. Окей.
От, я додав Tag Presentation, щоб я міг Search Criteria використовувати для даної презентажки. Окей, от, наприклад, зараз перевірити статус всіх нод. Чи ми нормально затагали. Просто Knife Search і Tags Presentation. Окей, ми маємо 4 ноди, які помічені тагою Presentation, на яких я буду запускати. Окей, чекнути, чи ці ноди доступні через Push клієнт. Knife Node Status і через пробіл ім'я всіх 4 нод. Вони всі available, тобто ми всі можемо давати наші команди. На ноді конфіг як виглядає. Тобто по дефолту диск C, папочка Chef, тут є client RB, це конфігний файл. І от тут, про що я говорив, whitelist. По дефолту я тут прописано Chef клієнт. Я ще додав ipconfig, який створює текстовий файл з ipconfig, і remipconfig, який делітить цей файл. Окей, стартанемо push job на всіх цих 4 серверах. Зараз тут пусто, тобто на диску C, на кожній з цих нод нічого немає. Просто іщу команду ipconfig на цих 4 нодах. Knife job start ipconfig. Все, succeed. Тобто всі 4 джоби, всі 4 ноди заранили команду. Ось появився ipconfig на всіх нодах. Можу запустити джобу remconfig, яка повинна видалити ці всі конфі. Окей, всі succeed, ні одного фейла, і ipconfig більше немає. Це я заранив свою кастомну джобу, яку я прописав потім. Якщо я хочу, щоб ноди пішли на chef сервер і просто запустилися в клієнт, і підібрали якісь рецепти, то я просто поміняю ipconfig на назву chef клієнт. Ну, можна, в принципі, пробувати. Вона нічого не повинні поламати. Тобто зараз вони вже фактично йдуть на chef клієнт і запускають все, що в них є. Ну, в них на даний момент нічого не повинно бути, тому вони нічого не запустять, просто пусті лісти. Так, тут процес довший, бо вони вже фактично йдуть на сервак, і кожен витягує всі свої там ролі, кукбуки і все. Окей, кругом ран пройшов, кругом succeed, ні одного фейла. Тобто тут може бути 20, 30 і 100 і більше. Я запускав на 150 нот одночасно. Все окей. Потім гарно видно всі, що succeed, що не succeed, пішов, чекнув і в принципі все. А тайм-аут він ставить на кожну ноду окремо чи на загальну суму? На загальну джобу. І тайм-аут ми можемо виставити свій. Тут є ключ, і здається, він так і називається. Тайм-аут він в хвилинах. Якщо ми ранимо якусь джобу, яка може дуже довго займати час, то можемо виставити тайм-аут там, а не в секундах. Тайм-аут 600, буде 10 хвилин ранитись. По дефолту в нього тайм-аут на джобу, здається, до півгодини. Але він не віз. Я ще не захищав, щоб він віз. Якщо десь просто нема коннекшена, чи що, він маркує статус crashed, failed і все окей. Просто може бути, допустимо, що джоба досить громістка, там, інстал якоїсь софтіни, конфіг, апдейт, ще щось, то він, в принципі, дає на ран джоби десь до півгодини. Ну, я не можу сказати, точно не пам'ятаю. Окей. Окей. Так, да. Так же само можна стартнути джобу із Search Criterion, який показував. Тобто, якщо ми не знаємо, ну, ми знаємо, але це досить напряжно вказувати всі імена. Ми тут просто вказуємо knife job start, ipconfig, всі, що мають тагу presentation. Ефект повинен бути той же самий. Він просто посилає search criteria на chef, отримує, що тагу мають такі-то ноди, вони всі available, і рани там не. Все, всі succeed. Можемо перевірити. Так. Постворювався кругом ipconfig. Все окей. Тепер так же ж само, ми його просто делітнем теж по search criteria. Все, делітнуло.
Так, форум, да, з форумом. Наприклад, якщо в нас є ситуація, десь зафейлився push job, допустимо, ми тут його просто стопнемо. Тобто все, він повинен бути в статусі unavailable. Якщо ми зараз навіть візьмемо чернен статус, одна із нод повинна вже бути unavailable, тому що там сервіс не заранений. Окей, у нас нода не available. Попробуємо класично в них заранити ipconfig. Він відразу каже, що quorum failed. Він пише ноди, які були ready, щоб не заранити, і показує, яка з них була unavailable. Якщо це для нас окей, ми просто пишемо quorum. Ну, напевно, тут повинно бути 75, щоб заранило. Тобто одна з чотирьох недоступна, 25% фейла. Все окей, він заранив ноду на тих, які були в сексесі. Але все рівно показав, що unavailable була така-то нода. Все, ми йдемо назад, просто стартуємо end сервіс. Ну, власне, з класичних прикладів, як можна ранити, що можна ранити, це все. Тепер я просто делічу тагу. Тому що ця тагу створив так чисто для теста. Оце наша продакшн інфраструктура. Це просто ноди такі для тестування. Видаляють тагу. Так, чи є ще ноди з тагою presentation? Ні, немає. Окей, я б сказав, що це плюс-мінус все по push-джобу, по сервісу, як комунікує, і як можна запускати з workstation'а джоби на наших клієнтах. Або ще в клієнт, який по дефолту додається, або створювати кастомні джоби, прописувати, що нам потрібно, і так само можна стартувати ремонтом на всіх машинах. Питання? А якщо цей кворум виставити, наприклад, на 75, а на 80, то воно так само скаже, що failed, і не скаже, так, що так. Рекомендуємо там 75. Ні, воно не скаже, воно просто скаже failed, воно покаже, які були ноди on, off, ну а це вже на наш розсуд глянути приблизно кворум. Окей. Це платна фейтур, так? Да? Все, що я зараз юзаю, так, це платно. Але наскільки я знаю, є безплатно також. Але я не можу стверджувати. Ну дивіться, там просто цікаво, що є безплатна фьючер там на FSSH, Search Query, можна в команду по SSH запустити. Також працює Knife WinRAM Search Query. Тобто які переваги, ну, понятно, це мені сподобалося щодо кворуму, да? А які ще є переваги в цій порівняльно з... Чи ви пробували взагалі пробувати безплатний варіант ранення команди? Ну, безплатний варіант — це просто ранення по WinRAM, як ти сказав, да, по SSH, допустим. В нас на даний момент сконфігана по не по SSH, а просто по HTTP WinRAM на віндах. От. Там, виходить, якщо ми хочемо зранити батчем, нам треба, виходить, вказувати, ну, креденшали. Тобто треба провайдити логін, пароль і так далі для кожної ноди, якщо ти хочеш Knife, WinRAM, там, старт. А тут, виходить, тобі нічого не потрібно, він сам собі нормально коннектиться з шефом по сертифікатам. Ти оперуєш, по суті, тільки з назвами нод і з серч-критеріями. Тебе там не хвилюють логіни, паролі, коннекшени. Ти собі глянув статус любої ноди, ти відразу стартанув джобу, якщо тобі потрібно, і подивився її фідбек. Все. Ну, як на мене, це просто простіше і швидше. Звичайно, дякую. Будь ласка. Просто я хотів просто сказати, що є можливість. Ні, я знаю просто можливість, так. Ще питання? Окей, питань тоді більше немає. Ну, якщо зараз більше немає питань до Тараса, то Тарас, дякую тобі за твою працю, дякую за те, що ти показав нам ту фічу. Оплески. Так, будь ласка. Інформацію і саму презентацію я розшарю на конференції на нашій PHG DevOps Community.
Всім дякую за увагу. Зустрінемося через два тижні. Так, якщо комусь потрібне буде відео, то я записував, можете звертатись також до Шарі. А яке ти відео записував? Ну, презентації цієї. Зрозумів. Давай. Окей. Якщо в когось будуть питання по пуш-джобу або шефу, теж можете звертатися. Все, всім гарного закінчення тижня. Дякую всім. Па-па.